Вітаю! Ми запускаємо новий проект «Коментарі», у якому будемо висвітлювати лише думки людей з тих чи інших ситуацій міста. Ну що ж, до коментарів. Часто подорожуєте? Ні, не часто. А взагалі подорожуєте за кордон? Ні, мені здається, що от я просто дуже хочу подорожувати, але і час, і можливості нема для цього. Дякую вам. Ви часто подорожуєте? Не дуже. А взагалі подорожуєте за кордон? Так. Да. А вам допоміг у цьому безвізовий режим? Ні, я ще давно їздив до безвізового режиму. Дякую. Ні, не часто. А взагалі подорожуєте за кордон? Дорожуємо, так. Да. І вам тільки допоміг? Тільки за границю. І не зараз. Дякую, ви часто подорожуєте? Ні, один раз тільки було. Вам допоміг у цьому безвізовий режим? Ні. Дякую. Ви часто подорожуєте? Так. А взагалі, вам допомагає у цьому безвізовий режим? Так. Дякую, гарно буде. Дуже хочеться подорожувати більше, але, в принципі, так. Подорожую. А вам допомагає у цьому безвізовий режим? Так. Дуже. А як? Я останній час я їздила в Польщу, без проблем, без всяких віз, без нічого. Я маю паспорт безвізовий. Я їздила в Португалію по безвізу. Ну, Єгипет, звичайно. Дякую, гарного дня. Вам теж. Будь ласка, ви часто подорожуєте? Де саме? За кордоном. Часто, так. Да. А вам допомагає у цьому безвізовий режим? Допомагаєте. А як? Що, свободно можна поїхати? Мені, в мене бумаги давно вже є, що я можу їхати без візового режиму. Я ще до цього ще бумаги мав. Бо я там працюваю, в мене там знаходяться діти. То мені проще виходить. Дякую, Гарри. Ви часто подорожуєте? Ні. За кордон? Ні. А взагалі подорожували за кордон? Ні. Дякую, гарного дня. Тема номер 2 проекту «Коментарі. Відпочинок чиновників». Минулого року я відпочивав на Одещині, в Бессарабії, на Тузлівських лиманах. Це чудовий національний парк, курортне містечко Росейка. Я прихильник внутрішнього туризму, і я думаю, що внутрішній туризм для українців має бути цікавішим, ніж виїзд. Де плануєте відпочивати? Цього року? Ще не визначився, але однозначно, якщо це буде літо, то це мають бути якісь гарні заповідні куточки України. Дякую. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, як ви відпочиваєте? Де ви відпочивали цього року? Ой, в цьому році я ще ніде не відпочивала. Але все працюємо, працюємо. У 2019-му на морі їздимо. Куди? Це секрет. Дякую вам. Будь ласка. У 2019-му в Вінниці було. Більше нікуди не їздив. Не подорожуєте? З жінкою інколи виїжджаємо по Україні. Так, десь Львів, Івано-Франківськ, в ту сторону. Більше нікуди не їздимо. А взагалі, який любите відпочинок? Море. Чому? Свіже повітря. Ну, звісно, і море подобається, але це наразі дуже дороговартісно для мене особисто. Нема за що. Скажіть, будь ласка, де ви відпочивали в 2019 році? Дома. А взагалі, де відпочиваєте зазвичай? Дома. Не їздите нікуди? Ні. Дякую. Дякую. Який відпочинок любите? Я люблю рибалку. А ще? Ще люблю Червоне море. Часто їздите? Я дуже люблю плавати з маскою. Ну, стараюсь. Якщо гроші є, то їду. А де ви відпочивали у 2019 році? На жаль, у 2019 році мені зробили дуже складну операцію, я практично ніде не відпочивав, не знімався здоров'ям. А де плануєте цього року, 2020-го? Куди поїдете? Ну, подивимося, як життя складеться. Дякую. Да, будь ласка. А де ви відпочивали у 2019 році? У Буковелі. А взагалі, де любите відпочивати? Гори чи море? Зимою – гори. А влітку? Ну, влітку, якщо виходить, то море. Ага. А де плануєте відпочивати у 2020 році? Так, як в предыдущому. Буковель. В горах, так. Да. Дякую, гарного дня.